Це вулиця Чехова, 7, поблизу стоматологічного корпусу медичного університету. Вікторія Шпак бачила, як це сталося. Я просто побачила, коли дерево просто почало падати. Тобто машина заїхала і дерево просто впало. Там йшла жінка, напевно, з дочкою. Я просто побачила, коли дерево її зачепило, і воно вже просто лежало на землі. Жінка викликала швидку допомогу і приїхала швидка допомога. Тоді наклали її на шию і бандажі на ногу. І все, і забрали її швидка. Власник автомобіля, на яке впало дерево, спілкуватися відмовився. Поліцейські склали акт обстеження події. Ми приїхали на виклик. Саме факт пошкодження майна, тобто жінка звернулася, щоб саме дерево пошкодило її транспортний засіб ВАЗ-2107. Факту відбираємо заяву і пояснення, жінка пише, матеріали збираємо, справи. Поліцейський Іван Дорощук, який фіксував факт травмування деревом людини, коментувати ситуацію відмовився. Ну а хто нам має прокоментувати? Ми зателефонували до прес-секретаря медичного університету Яніни Чайківської і запитали, чи дерево знаходиться на балансі навчального закладу. Межі території, на якій розташований навчальний корпус, що по вулиці Чехова, ідуть виключно по периметру будівлі навчального корпусу. Тротуар і зелені насадження, які знаходяться поряд, належать міській раді. Відповідно, догляд і відповідальність за них повністю несе орган місцевого самоврядування. Є документація, можна подивитися, не проблема, якщо комусь потрібно. Ми також зателефонували до директора відділу технагляду Тернопільської міської ради Олега Вітика. Він повідомив, що дерево знаходиться на балансі його установи. Також розповів, що його фахівці оглядали дерева на цій вулиці. За його словами, за зовнішніми ознаками не було видно, що це дерево зсередини струхлявіло. Також повідомив, що на вулиці Чехова 3 тижні тому зрізали 2 дерева. О 18-й годині наші кореспонденти побували в Тернопільській університетській лікарні. В ортопедичному відділенні оперують травмовану жінку. У неї відкритий перелом правої ноги. Повідомила працівниця приймального відділення, яка не назвалася. Любов Гадомська, Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.